мы продолжим. Спасибо вам, очень большое спасибо. Це наша трансляція, не бачу. К сожалению, прервалась связь с Андреасом. Он обещал перезвонить немного позже. Вы чатики сбиваете, если а? Чаты сбиваете, там тоже больше клавиатуры. Не может клавиатуры. Я не могу, клавиатуры немає. Я не могу пароль ввести. Мне сегодня о 9 мне обещали привезти клавиатуру. Я тут уже был? А, я... Я он стою, да? Не? Это не я. А, вот это я. Я слышу. Все, что ты здесь говоришь, я скажу. Походу микрофон ніхто не слышит. Все слышу. Отсюда сейчас тебя сейчас слышу. Не, так микрофон же подключили, я специально подошел сказать. Если в него говорить, то жить. Зараз хлопець у касці говорить в микрофон. Скажіть, його чутно чи не чутно в микрофон? Скажи, що мікрофон. Мікрофон скажи. Сутринка, хвилину йде. Не знаю, відійди і скажи в мікрофон. Раз, два, три. До нашої правки. У мікрофон зараз нічого не було чутно. Раз, два, три, є. Відійди, так, далі. Чорно, чорно, далі. Тут все пишут задержка большая в видео. Задержка от 30 секунд до 90. Я його так поставлю для того.
я зараз я його перевіряв. Зараз одну секундочку, ще раз перевірка. Раз, два, три. Я його тисну, може ж ти гайпаруєш. Не працює? Нет. Он работает, но вчера было просто видео, снимало, звук снимался с камеры. Как его сделали? А сейчас через VMX идет, да? Да, два. Да. Так, ну он працює. Працює, але... И працює, и уровень нормальный, бачите? Тихо, тихо. Чув ти тільки мікрофон дома? Долі. Що? Мікрофон не працює? Ні, зараз знаєш. Настрої. Та почекай, зараз настрої. Трансляція.
комп'ютера йде. Як нам переключити на мікрофон? Може? Раз. Так, я переключив порт. Все. Підтвердити, що мене чутно з мікрофону зараз, будь ласка, у чаті. Скажи щось. Раз. Нас чути чи ні? Час, одну секунду, я попробую приложити телефон к мікрофону. Ні, у нас зараз буде пряма трансляція. Ми зараз мусимо на пряму трансляцію виходити. Скажіть, будь ласка, нас чути? Покажіть, будь ласка, в скайпі. Чути добре? Я не бачу. Де? Мене не слышно. Главное, що я вас слышу. Я вас очень хорошо слышу. Тут все чути? Да. Капець, я просто... А можна вас питати? Мустафа. У нього черепно-мозкова травма? Ні, в мене черепно-мозкової травми нема. Я тут взагалі не була. Ні, він же був на банковій. Сказали, що так його били по голові, що він на втратив. Радіо «Свобода» і громадське телебачення. Будь ласка, включіть нашу трансляцію в своє ефірне мовлення. Також інші канали. Через скільки часу буде? Зараз вже. Зараз? От зараз ось-ось почнеться. Дуже-дуже велике прохання. Також прохання до Аранця, щоб він підійшов сюди. Дякую. Я розумію, але нас будуть чути.
чуєте? Вас буде чути. Вже чуєте? Зараз погано чую. А коли я буду видавати протезію? Коли гучно будете говорити, буде чути, так. Але сюди мікрофон. Мікрофон говорити, так. Зараз. Можете зараз починати. Ну, садіть, якщо можна, вистав, будь ласка, камеру, щоб ми глядали, і ми починаємо. Там камера вже висить. Ні, а як можете? А ви до того існували, до Майдану? Існували півроку. Ось ця команда вся наша, спільнобаченці, близько 30 чоловік. Тобто просто не всі працювали тут, дуже багато сіли за комп'ютерами і запрошували людей, мобілізували людей. Так, так, поговори в мікрофон. Ну що, нас чути? Так, просто раз, два, три. Панове, скажіть, будь ласка, нас чути чи ні? Бо тут досить гучно. Так, але я хочу просто розуміти, чи нас чути чи ні. Перевір, будь ласка. Я звертаюся до вас, напишіть, будь ласка, цю гарну дівчину добре чути в мікрофон чи не дуже? Може, треба ближче тримати мікрофон. Ми обидва в такому національному варіанті, чи так от. У мене шкарпетки жовті. Марташка, дякуємо! Я люблю твою Україну і вас! Дякуємо, дякуємо. Шановне товариство, так ми... 5 минут буквально. Гармонійно вітаємо. Ні, мені тебе лісно. Сходинка, туди вверх, вниз, вверх, вниз. Якщо нас дуже добре чути, то я думаю, що вже пора включатися. Я перепрошую, що ми не почали о 19-й годині, були технічні питання. Але тим не менше, ми починаємо. І я вам хочу представити студента, який тут був з перших днів, який стояв тут, його звати Тарас. Я хотіла б його розпитати, як це починалося, скільки було людей, з чим ви зіштовхнулися, яким чином ви запрошували далі людей. Розкажіть свої враження, як це все було? Доброго дня, мене звати Тарас. Як вже було сказано, так, ми були з першого дня. Все було, скажімо так, достатньо плачевно. Але завдяки таким відомим людям, які були тут присутні, це там Роман Зінченко і багато інших, які да, Руслани, які писали, що вони тут, студентів ставало все більше, і просто ініціативних людей ставало все більше і більше. Тому ми зараз запрошуємо всіх вас приєднатися, висловити свою громадянську позицію. А скільки чоловік було на початку, напевно, на перший день до ночі? Ну так, да, десь чоловік 50 в кращому випадку, а потім вночі було дуже мало, там десятка, але незважаючи на це був один малесенький крок, який... Цих 10 людей допомогли тим, що Майдан не згас, і він все нарощував і нарощував темпи. Скажіть, будь ласка, які ваші позиції були? Чому ви взагалі прийшли на цей Майдан? Що вас спонукало сюди прийти? У нас, якщо ви чули звернення студентської координаційної ради, ви бачили таке цікаве порівняння. Дуже дивно, що
президент витрачав стільки часу, поприймав законопроєктів, витратив мільйони доларів, сотні тисяч доларів на те, щоб поїздити по різним країнам, але в останній момент він відмовився від цього. Це нагадує студента, який отримав грант на вступ в Оксфорд, вже отримав візу, приїхав в аеропорт, але потім попрощався з родичами, а потім поступив в ПТУ. Ну, тобто, нас обурило те, що на протязі року міністерство і Кабмін готувалися до підписання асоціації, але за 5 днів до підписання асоціації вони оголосили про призупинення даного, скажімо так, кроку. Тому це нас обурило і ми вийшли на Майдан, але на даний час це вже не той Майдан і не та ситуація, яка була. А чим відрізняється, до речі, цей Майдан від того Євромайдану? Мені здається, це відрізняється тим, що питання Євромайдану було євроінтеграція, а тепер питання Майдану – це питання громадянського суспільства, яке ми намагаємося створити. Тобто на даний час основний меседж, який хочемо донести до всіх студентів, громадські діячі, те, що нам потрібно вже не підписання угоди про асоціацію, не зміна президента, не зміна уряду, а зміна самої форми правління державою. Адже треба влада – це сила, тому влада. Народ – це сила, і народ дає повноваження владі керувати країною. Тому ми намагаємося створювати механізм, який дозволить народу керувати цією країною. Скажіть, будь ласка, як народжуються ці механізми? Ви це створюєте в студентському середовищі, обговорюєте ці питання. Тобто, звідки народжуються ці ідеї? Народжуються ці ідеї з різних джерел, але якщо у вас є така ідея, як повинен працювати цей механізм, ми просимо вас приходити до Головпоштампу і залишати, там є студентський інформвідділ, інформцентр, і залишати там свої ідеї. І можливо, ви станете тою людиною, завдяки якій наша країна змінилася, і ми приймемо вашу пропозицію, і ця країна зміниться. Тому що, як би не звучало дивно, студенти – це рушії, і ми повинні міняти країну, а не політики чи будь-хто інакший. Скажіть, будь ласка, з якого вузу ви представлені? Чи багато там студентів тут присутні на Майдані з вашого вузу? Я сам студент КПІ, так, достатньо багато студентів представлено з нашого університету. В неділю наша колона, яка вирушала сюди, була представлена порядка 15 тисяч студентів. Як довго ви збираєтеся тут стояти, наприклад? Скільки вас вистачить сили? Чи є для вас якийсь, топ, да? Коли ви, наприклад, вважатимете, що ви виконали те, заради чого ви сюди прийшли? На жаль чи на щастя, ми не політики. В нас немає такої короткострокової, скажімо так, закінчення чи досягнення якоїсь мети. В нас довгострокова перспектива. Наша перемога – це громадянське суспільство, яке створиться. Тобто перспектива 5 років. Але ми розуміємо, що студенти – це не ті люди, які можуть тут просто стояти. Тобто краще використовувати студенти саме як інтелектуальний потенціал, які можуть міняти цю генерацію. Тобто це плацдарм для того, щоб змінити країну. Я дуже дякую Тарасу за те, що він побував до нас в ефірі. Більше того, я вам хочу сказати, що ми будемо постійно запрошувати студентів, які тут стояли. Будемо слухати їх ідеї, тому що насправді нас цікавить. Ці нові обличчя, тому що є запит на нові обличчя, ми хочемо, щоб ви їх бачили, тому що саме цим людям вирішувати наше майбутнє. І вони тут стоять, мерзнуть, закликають вас долучитися, тому що вони прекрасно розуміють, що якщо вони тут не будуть стояти за своє майбутнє, нічого в країні не зміниться. Будьте з нами, ми будемо далі продовжувати прямі трансляції. Дякую. Якщо у вас є до когось запитання, це Анатолій до вас звертається. Якщо у вас є до когось запитання, кого б ви хотіли почути і які саме запитання, пишіть в чат, ми будемо шукати тих людей,
і шукати відповіді на ваше запитання. Дякую. А еще есть где? Были. Сколько примерно человек? Я не считал, я не знаю. Я тоже думаю, что очень мало, потому что немало. Очень много со Львова, с Тирасполя. Я со Львова. Со Львова? Да. Со мной были 5 человек со Львова. Одна девочка, корреспондентка. Вы принимали участие? Да, да. 30 числа? Да, да, да. Подойдите вот в этот штаб, пускай вас запишут, мы... Предоставляем юридическую помощь и пишем коллективные петиции, чтобы найти, кто это сделал, наказать их. Ну, хорошо бы собраться в теплом месте где-то, но не на улице. И спокойно говорить, и спокойно... Можете, пожалуйста, 5 минут меня здесь подождать, пожалуйста? Ну, да. Я вас проведу куда нужно. Так, я думаю, что мы маємо почати, и я хочу вас... Я попривітати нового учасника, теж студент, який тут стояв з самого початку, який хоче зробити вам кілька об'яв. Представтесь, будь ласка, скажіть, якого ви вузу, і прошу вашу об'яву. Я студент Львівського національного університету імені Франка, перший курс, філософський факультет. Мене звати Олександр. Скажіть, будь ласка, яку об'яву ви хотіли зробити? Я хочу закликати всіх людей, які приймали участь 30 числа вночі, коли побили студентів і людей, коли нас було 300 чоловік і напав Беркут. Я хочу звернутися до всіх, хто там був, щоб підходили до штабу з інформацією, з будь-якою, залишити свої контакти. Бо зараз ми шукаємо людей, які досі являються пропавшими безвісті, про яких ми нічого взагалі не знаємо. Ми намагаємося їх знайти, ми надаємо юридичну допомогу і ми пишемо колективні петиції, щоб знайти винуватих у цьому і покарати їх, щоб ми були захищені. Де це наша ціль. Штаб, скажіть, будь ласка. Штаб знаходиться на стелі, там є об'ява, що це є штаб, він знаходиться тут справа, ну якщо подивитись з цього боку. Я хотіла вас запитати, скажіть, будь ласка, чому ви тоді прийшли на Євромайдан? Що вас спонукало це зробити? Яка у вас основна мотивація була? І чому ви зараз лишаєтесь знову тут? Я прийшов на Євромайдан після того, як відвідав перший львівський Євромайдан. Я побачив, що там організаторами були такі самі студенти, як і я, які живуть в моєму гуртожитку, з якими я спілкуюсь. Я повірив в цю ідею, бо це була не якась політична акція в підтримку якогось ідеолога або політичної партії. Це не комерційна акція. Тому я повірив в цю ідею, бо вона є суттєвою і вона є тою ідеєю, яка стосується кожного з нас зараз. А чому ви лишаєтесь зараз саме на цьому Майдані? Які зараз ідеї є основними? Чого ви прагнете? Зараз я тут лишаюсь, щоб спілкуватися з журналістами, розповідати їм правду, особливо про ту, так сказати, рокову ніч, щоб закликати людей нам допомогти. Але найголовніше зараз надати захист студентам, надати захист і юридичний, і такий простим людям, і студентам, особливо, які бояться повертатись до вузів, або просто бояться, що їх десь схоплять, зловлять, а також знайти людей, які зараз є пропавшими. Це є ціль. Казали про те, що люди, які зараз тут стоять навколо, ці люди вже змінили трохи свої пріоритети. Та якщо стояли раніше за Європейський Майдан, то зараз це вже питання стало набагато ширше, яке об'єднало більше масу людей. Як ви гадаєте, які наші перспективи? Як ви збираєтеся діяти далі? Наші перспективи існуватимуть лише тоді, коли до Києва з'їдеться якомога більше людей. Коли вийде весь Київ, 2 мільйони, коли паралізується Київ, тільки тоді у нас будуть якісь перспективи, тільки тоді ми, можливо, зможемо добитись зміни влади і зміни цієї ситуації, тільки так. Скажіть, будь ласка, що роблять студенти? Я чула, що у вас багато є різних засобів залучення тих людей, які є в Києві, тому що всі розуміють, що нам потрібно саме Київ, щоб підтримав. Що ви робите? Як ви запрошуєте людей? Як ви мобілізуєте людей? Чи є у вас ідеї, яким чином далі запрошувати людей? Що їм розказуєте?
Ну, найбільша рушійна сила – це, звичайно, інтернет. Але що тут розповідати? Все і так видно, все і так всі знають. Тому хто вірить в цю ідею, хто щось може зробити, ті підтягуються. Але у нас є з цим проблеми. Наприклад, тільки вчора не випустило 11 тисяч львів'ян. Тільки вчора мало приїхати за нами 7 автобусів, але приїхало тільки 2 автобуси. Бо організаторів міліція залякує. Вони кажуть, що якщо поїде до Києва більше 2 автобусів, то у них будуть проблеми. Тому ми під'єднуємось як тільки можемо, будь-яким чином. Я дуже дякую вам за мужність, тому що я знаю, що тут стояти страшенно холодно, я сама стою, мерзну, але теж стою за цю ж саму ідею. Я бажаю вам натхнення. Більше того, ми будемо вас підтримувати, ми будемо транслювати вашу діяльність. Дякую вам за те, що ви є. Дякую вам теж, дякую. Можливо, хтось є, хто хоче висловитися. Ми будемо раді чути, ми будемо раді надати слово кожному, хто має якусь свою думку озвучити. Звертаюся до тих, хто нас дивиться. Пишіть основні запитання, які ви хотіли б, аби прозвучали до учасників та організаторів Майдану. На третю сходинку, на третю. Я рада вітати ще більш молодшого учасника, який теж тут з нами на Майдані. Я хочу надати йому слово, щоб він розказав, що його мотивує тут бути, для чого він тут і які його прагнення. Представтесь, будь ласка. Ну, мене звуть Іван, добрий вечір. Мені 13 років, я вчуся в Києво-Могилянському колегіумі і зразу хочу сказати, що Києво-Могилянський колегіум за Євромайдан і за євроінтеграцію. А ви особисто, чому ви тут? Ну, я теж за Євромайдан, я теж хочу, щоб Україна стала європейською країною, вступила в ЄС, ну потім. Але я думаю, що треба вже робити якісь більш, ну, якісь дії, не тільки просто стояти на Майдані, а що ще робити. Тому що просто співати пісні і розказувати монологи – це можна, але треба робити якісь дії вирішальні. До речі, які вас, чи є у вас вже ідеї, у вас 13 років, які дії мають зробити наші громадські активісти, політики, щоб змінити ситуацію в країні на краще? Ну, це відставка уряду і президента. Можна все це зробити без крові, просто мирно. Ну, ось так. А як ви гадаєте, після того, як зміниться президент і уряд піде в відставку, і прийдуть нові політики, чи будуть зміни далі в державі відбуватися? Чи цього достатньо? Це залежить від того, хто прийде до влади. Якщо прийдуть хороші люди, то, в принципі, Україна може стати найкращою країною в Європі. Але якщо прийдуть такі, як Янукович і сучасна влада, то, можливо, ще такі ж мітинги будуть. Тому треба побачити, хто буде у влади. Але, можливо, після того, як вони побачать, що такі мітинги відбуватимуться, то вже наступні політики будуть більш мудріші, як ви гадаєте? Ну, я думаю, так. Просто, можливо, якщо вони будуть тупі, тому, то їх не допустять до влади. Добре, дуже дякую вам. Я дякую вам за вашу мужність. Приєднуйтесь. Дякую. Дякую. Тут треба камеру поставити, тож інакше.
Зараз чат просто ніхто не дивиться, і питання приходять з запізненням. Ми просто ми їх акумулюємо і потім задамо. Ми не можемо їх в онлайні транслювати зараз. Зараз до нас ми знайшли організатора студентського майдану. Зараз будемо брати у неї інтерв'ю. Але ми спробуємо все-таки розказати про перші години Євромайдану. Я знаю, просто мені дуже приємно, особливо приємно представити цю дівчину, тому що ми дуже багато часу провели разом. І мені бачити, дуже приємно її бачити тут також. Будь ласка, представся, назвись. Мене звати Івона, я молода дівчина, киянка. Я не студентка, я просто проводжу свій власний час, навчаюся новим речам і... Я зараз наразі живу на Майдані, просто цілодобово займаючись справами Майдану саме. Скажи, будь ласка, чим ти займалася на кухні? Ну, не на кухні, можливо, чим ти займалася тут на Майдані? Які твої функціональні обов'язки були? Прийшла я на Майдан, я взагалі нічим не займалася. Я була звичайною дівчиною, яка танцювала, співала разом з усіма, в клубі з усіма. Але потім я перейшла на кухню, ще в наметі КМДА, а потім вже я перейшла на кухню на Стелу, і вже зараз я є організатором кухні Стели. Я зараз буду контролювати ваш чат, якщо у вас до Івони є запитання, пишіть, я їх задам. У мене ще одне питання. Скажи, будь ласка, чому ти прийшла? Що я... тебе спонукала прийти сюди? Я прийшла, тому що я вважаю, що в нашій країні вже давно пора змінити ту владу, яка займає її вже 20 років, більше ніж 20 років. Нам потрібні зміни на краще, нам потрібен розвиток нашої країни. І нарешті я дуже щаслива, що люди дійсно піднялися за свою власну ідею, за своє бачення, за нашу з ними спільну ідею зміни влади, зміни системи України, системи нашої держави повністю. А яким чином ти бачиш зміну системи? Що для тебе означає зміна системи? Зміна системи – це зміна влади, зміна бачення людей. Вони більше не бояться виходити і доводити свою думку. 9 років наші люди сиділи і боялися показати, що вони є, що у них думка відмінна від думки влади, що вони не боялися показати те, що їх не задовольняє. За останні дні люди вийшли повністю на вулиці і свою думку введуть в маси, вони не мають того більше страху. Це і є зміна системи мислення наших людей. Дуже дякую. Я знову ж хочу сказати, що тут для студенти з різних регіонів, і вона з Києва. І мені приємно, тому що киян, тут кажуть, що киян мало. Ні, тут кияни є, і киян вистачає. І ми будемо знайомитися з різними регіонами. І, зокрема, звичайно, нам дуже приємна підтримка Києва. Тому я думаю, що треба закликати Київ, щоб він сюди прийшов. Тому що, ну, чесно кажучи, коли Львова, там, і навіть Одеса, і Харкова більше, ніж Києва, то мені особисто образливо. Ми хочемо, щоб киян було більше. Дійсно, це прикро. Прикро, тому що, ну... Як казала Руслана, на кожного киянина по львів'янину, ні, у нас на кожного киянина по два львів'янина. А це трохи прикро, кияни, виходьте на вулиці, ми на стелі, ми вас чекаємо. Є люди на Майдані, які теж вас не чекають.
Люди ще тут запитують, чи не набридло обирати одних і тих самих у Верховну Раду? І як ви вважаєте, якщо прийде опозиція, чи відбудуться позитивні зміни в країні? До влади, і мається на увазі. Всім набридло обирати одних і тих самих, не бачити ніякої прогресії в нашій державі. Я вважаю, що якщо прийде опозиція, то у неї буде якесь підсвідоме розуміння того, що люди вже мають сміливість виходити і доводити свою думку, сміливість змінювати. І у них буде підсвідомий страх того, що їх так само можуть скинути, як і попередню владу, що вони мають служити народу, а не просто набивати свої кишені і вирішувати свої персональні питання при владі. Дуже дякую, я підтримую, я буду рада бачити. Я думаю, що ми будемо зустрічатися постійно. Так, да, вже точно. Після такого Майдану це вже 100%. Ну, я бажаю нам перемоги. Так, нам перемоги. Слава Україні. Панова, а ще я хочу вам повідомити про те, що весь цей час, з першого дня, спільне бачення прийшло всім колективом сюди і працювало тут, для того, щоб була пряма трансляція, для того, щоб мобілізувати людей, для того, щоб показати, що тут відбувається. Але, зрозуміло, нас ніхто не бачив в кадрі, тому що ми організовували процес. Тепер я хочу представити наших людей. Нас багато, насправді. Нас близько 30 чоловік, які працювали тут, на Майдані, в три зміни, цілодобово. Мені дуже приємно представити своїх колег. Подивіться, будь ласка, на моїх колег. Ви можете задати їм запитання. Я хочу, щоб ви з ними поспілкувалися. Це мої колеги. Я дуже горда, що вони в мене є. Тому що без них... Це без них було б це неможливо зробити. І повірте, недооцінювати прямі трансляції на Майдані не можна. Тому що саме прямі трансляції забезпечували безпеку. Тому що під час прямих трансляцій було важче робити якісь провокації. Тому що ми все фіксували. Я з радістю представляю нам колег наших. Я хочу в них теж запитати, чому вони тут, зрештою? Що? Я представляю вам Володимира. Хочу запитати, чому він тут, якщо можна сюди нижче трошки. Я тут, тому що я знаю, що такі європейські цінності, я знаю, що таке Європа, і починалося просто з цього. Але насправді я тут, тому що мені надоїло жити в країні корупції, бандитів, пробачте, ідіотів. Я хочу жити в нормальній країні, де слово «людина» значить не раб, а слово «людина» значить це... Людина, яка має своє достоїнство, яка може для себе заробити достатньо, стільки, скільки їй треба, яка може себе реалізувати. Це країна, яка молодіє, це країна, де молодь може себе реалізувати так, як це робиться в Західній Європі, де не купляються дипломи, де люди стають і без дипломів професіоналами, справжніми громадянами і... Вони знають, що вони чогось варті. Вони гордяться собою, своєю країною і є справжніми патріотами. І саме в такій країні я хочу жити і хочу, стоячи тут, зробити все можливе, що від мене залежить для того, щоб ми жили саме в такій країні. Приходьте, приєднуйтесь до нас. Ми чекаємо вас, тому що тільки спільні дії, тільки спільним баченням, тільки... Спільно ми зможемо зробити це все. Вони нас бояться. Поки ми спільно, разом, завжди. Дякую. А я хочу сказати, від цієї людини чимало залежить. Я хочу звернутися до всіх, хто нас дивиться, ще раз сказати, що я читаю чат із Social Stream. Загальний чат я не читаю. Пиши свої запитання в Social Stream. Дякую. Оця Снігуренька відтанцювала тут на Майдані, запалювала людей, запалювала студентів. Ця людина організовувала багато музичних колективів. Вона була ведучою, вона допомагала, вона була всюди. Насправді, це такий енерджайзер, який запалював тут нас всіх. От я хочу, щоб її звати Галина. Я хочу запитати неї теж саме запитання, чому вона тут? Знаєте, я хочу сказати одну дуже важливу мисль. Понимаете, прийшло сейчас время, когда мы должны думать о будущем вперед. Мы в этой, на нашей Украине за 20 лет нашей независимости
Вы видели уже очень много разных вариантов, и вы знаете, все эти варианты нам не подходят. И поэтому мы объединились все вместе, и главное, подтянули вот людей, которые активные, которые не сидят дома просто перед телевизором и думают, ну да, может быть, кто-то что-то сделает. Мы показали собственным примером, что нужно взять руки в ноги, прийти, и вот мы каждый, есть творческие люди, есть люди-экономисты, есть люди-социологи, есть политологи. Мы их всех сюда пригласили спикерами, чтобы они могли высказать свое мнение, вот чтобы вы услышали нас через интернет, чтобы к нам присоединились. Мы помогли телевизионщикам, которые во всех телевизионных каналах имели возможности, не боялись, посмотрели на наш пример и могли показывать видеорепортажи, которые им сначала власть запрещала, их не хозяева телеканалов. И они потом к нам подтянулись и могли тоже то, что мы хотели показать, как, что простые граждане могут сами изменить нашу страну. Не надо бояться власти. Есть очень много разных вариантов. Мы для этого объединяемся и ищем, скажем, возможности. И об этом через наши СМИ, пишем статьи, показываем, как мы будем объединяться и все это делать. И делаем это с хорошим настроением. Наш первый Евромайдан, он был очень позитивный, потому что наша энергетика, вот она объединяет такой эгрегор, нас всех вместе сплочает и может сдвинуть вот эту тяжелую, скажем, болотистую массу, которая привыкла жить в олигархических там зарабатывания за наш счет, себе набивая карманы, а нашу жизнь не изменяя. Пришло совершенно другое время. Поэтому я здесь. Дякую, Галочка. Ви цю людину, можливо, не бачили в кадрі, тому що він стояв за кадром. Він транслював все, що тут відбувається. І вночами, коли було страшенно холодно, він вам показував, що тут відбувається. Тепер я із радістю хочу його представити. Це Юрій Федоренко. Юра, чому ти тут? Чому я тут? Я думаю, тому що і усі. Головне, що я хочу привітати нашу громаду з тим, що у нас в Україні визріло політично зріле суспільство, вибачаю за тавтологію. І може комусь здасться, що я оптиміст, але якщо ми згадаємо Киргизію, якщо ми згадаємо навіть ту ж Росію до Болотної, Францію, де палили, перевертали машини. Ми і мирними. Так, і били вітрини, і навіть у недавню арабську революцію не все так було добре. Ми розуміємо і хочемо, щоб все було мирно, і ми дуже розуміємося на тому, хто правий, хто неправий, хто несе меседжі наші простого громадянського суспільства, а хто працює на себе. Оце головне, це радує. Радують студенти, які підросли за цей час, з 2004-го. Да, я думав, що через 11 років, бо є такий цикл, в 15-му вийдуть, а тут прорвало просто. Просто вже не можна. Тому я хочу привітати усіх з цим. І головне, що треба не зупинятись, треба довести цю справу до кінця. А ми вже чим зможемо, тим допоможемо. Прямою трансляцією, фотографіями, заходьте на Facebook, заходьте на спільно.tv, і там ви все побачите і почуєте. Хто хоче долучитися, будь ласка, пишіть нам, будемо приймати. Дякую, Богдане. А ти що ти відчуваєш насправді? Я хочу вам представити свого тезку Богдана. Він у нас тут був і ведучим, і стояв за камерою, був оператором. Тобто інколи Богдан затикали дірки там, де могли. І я дуже дякую Богдану, що він тут. Я хочу в нього теж запитати запитання. Чому він тут? Чому він прийшов на Євромайдан? А як я міг не прийти сюди? Просто тут зараз, це навіть за відчуттями, за енергетикою відчувається, що тут відбувається дуже важливе для країни. А коли починалося? Ми ж з першого дня, там тоді ще було всього-навсього тих 50 студентів. А якраз про те й мова, що ми відчули це ще. Розумієте, тут питання в тому, що ми тут були раніше, було призначено 24-те взагалі-то, ну, нашими керманичами так званими. А ми тут були з 21-го. І я відчував то, що це починається.
Я дуже гордий за тих студентів, які прийшли в перші дні, які потім долучилися. Мене справді розпирає гордість. Я, чесно кажучи, не очікував. Хоча десь в глибині душі надіявся, що ми такі, що наші діти такими підростуть. Але мене розпирає зараз гордість. Вже проводились ці паралелі про те, що в 91-му революція на граніті, яка дала, викристалізувала незалежність українську. І от була та паралель, що зараз студентство, воно є, має ту саму властивість, на тому самому граніті вибудовується Україна пострадянська. Тобто ці 20 років ми були пострадянською країною, а зараз ми стаємо вже європейською країною. І оце насіння, яке було посіяно на початку незалежності, воно зараз, певне, воно зараз проросло. І це є те насіння, яке проросло на граніті і порвало той граніт пострадянської України. Я дуже дякую підтримці Богдана. Я думаю, що в нас ще є багато, багато наших... Знову ж таки, в нас є бійці видимого і невидимого фронту. Так от, я вам з радістю хочу представити Інну, яка є нашим янголом-охоронцем, нашим натхненником. Я в неї теж запитаю це ж саме запитання. Інна, чому ти тут? Я тут тому, що хочу жити в іншій країні. Я хочу жити в країні, де комфортно жити, щоб це була правова держава, щоб тут була якісна медицина, якісна освіта, щоб тут були соціальні ліфти, щоб закон був один для всіх. І якщо ми з вами цю країну разом не побудуємо, ніхто за нас це не зробить. Це абсолютно правильно, тому Інна тут, і вона як активна, активний, я не знаю, як така активна спільнобаченка, але не змогла не відгукнутися. Насправді в нас практично не було людей спільнобачення, які відмовилися чи не змогли. Практично всім складом ми тут, ми вийшли сюди. Я хочу вам представити наступного нашого учасника. До другої години ночі і поїхали додому спати, коли пішли. Так. У мене те ж саме запитання. Чому ти тут? Насправді це дуже просте питання. Верніше, запитання. Це дуже складна відповідь, чому я тут. Якщо ви пам'ятаєте студентське голодування 90-го року, то по тому голодуванню нас завжди питали: хлопці, а чого ви добилися? Навіщо ви це робили? І завжди відповідь на це питання була дуже складна і дуже тяжка, тому що наше життя знову-таки поверталося тим боком, що знову треба було вставати, треба було страйкувати, треба було боротися. 2004 рік, окей, все вийшло, але знову-таки політики посварилися, що далі було, всі вже знають, всі вже бачили. Тому в мене не було питання не виходити, у мене було питання вийти. І питання, що я можу тут зробити особисто я. І з цієї точки зору мені дійсно хочеться, щоб в майбутньому мені не задавали питання, чому ви там були, і чому ви не добилися, чому ви не перемогли. Я хочу перемогти. Я зроблю до цього все. Дуже дякую, це справді така серйозна, мужня заява. До нас час і часу підтягуються і люди, які теж мають свою думку з цього приводу. І ми раді чути їх, тому що зрозуміло, що тут були дуже різні люди. Будь ласка, представтеся, скажіть, чому ви тут? Я Діденко Володимир, бізнесмен. Діденко Володимир, бізнесмен із Києва. Каждый вечер прихожу на Майдан, потому что мне здесь очень нравится. Не буду говорить никаких политических лозунгов. Я здесь только потому, чтобы напитаться этой красивой, хорошей атмосферой. Люди улыбаются, драйв, веселуха. Это очень хорошо. Сегодня принес сюда какой-то еды. Смотрю на этих людей, мне это здесь очень нравится. И я вижу, что вот это настоящая Украина. Это Украина здесь, потому что люди... Один за одного. Люди все рады друг другу. Это то, чего нам так не хватает в повседневной жизни. Спасибо. И два слова про вот это телевидение. Мне очень нравится интернет, и я очень недоволен вот этими масс-медиа, которые, как ни крути, они все равно куплены. И поэтому, когда я смотрю на этих людей, которые включили какой-то... генератор на бензине, и которая бытовыми камерами в интернет запускает эту картинку, им надо сказать большое спасибо, потому что все мы здесь для того, чтобы завтра в Украине нам жилось
хорошо, пожалуйста, смотрите это телевидение, приходите, здесь классно, поверьте мне. Всем спасибо. Ну я дуже дякую, це правда. Спільне бачення, на жаль, немає хороших технічних можливостей до цього часу. Ми транслюємо це нашими невеличкими камерами. Сподіваємося, що в нас буде достатньо коштів, щоб нам перерахують люди, і ми зможемо купити. Це правда, ми незалежний канал, у нас немає олігархів, і тому ми вважаємо, що громадяни мають нас підтримати. Якщо їм буде подобатися, що ми робимо і як ми це транслюємо, то я думаю, що у нас з'являться хороші камери. Я вам дуже буду вдячна, якщо у вас є можливість допомогти нам. Будь ласка, зайдіть на наш сайт і допоможіть фінансово, якщо можна. Тому що, якщо ви нам допоможете, то ми зможемо допомогти нашим людям, показати пряму трансляцію, запросити людей, послухати їхню думку. Тому ми чекаємо на вашу підтримку. А зараз я хочу вам представити ще одного киянина. Не киянина? Не киянина. Хочу представити ще нашого одного гостя, який розкаже, чому він тут. Що його надихає? І чому він взагалі хоче змін? Яких саме змін він хоче? Прошу. Доброго вечора. Мене звати Станіслав Грещишин. Я є одним із членів студентської координаційної ради. Це організація, яка виникла з метою об'єднання студентства. Для того, щоб продемонструвати, що в нашій країні вже підійшло нове покоління, є нова сила, яка готова відстоювати свої права, прагнення, так? І, власне, такий невеличкий меседж, який ми хотіли сьогодні з вашою допомогою донести, це те, що наша організація, наш рух ставить собі за мету не просто зміну влади, а зміну правил гри в нашій країні. Ми прагнемо якісних змін, і ми не хочемо, щоб нас одні погані політики змінилися іншими поганими політиками. Тобто ми прагнемо України європейської, і ми дійсно розуміємо, що ми розуміємо під цими словами. Тобто ми хочемо України з ринковою економікою, ми хочемо України з верховенством закону, ми хочемо України з чітким розумінням поняття справедливість, і ми хочемо України з дотриманням прав і свобод людини. За це ми, власне, тут і стоїмо. От зрештою, ми не домовлялися, але помітьте, люди, які сюди підходять, вони самі підходять, вони мають практично одне і те ж саме бачення, що реально від зміни персоналій влада не змінюється, потрібно міняти систему влади. Так, не змовляючись. І мені дуже приємно, що про це говорять саме студенти і громадські активісти, які вже до цього дійшли. Тому що реально не хочеться повторювати помилку 2004 року. Так, коли, тобто, люди вийшли, досягнули. Ми дуже сподіваємось, що всі ці події виливаються в реальний результат. І окрім того, що цей результат повинен бути досягнутий, ми будемо контролювати ситуацію надалі. От. Це, власне, все. Я прошу вас, напишіть, будь ласка, в чат, як у нас йде звук. Тому що мені здається, що він задвоюється. Це так чи ні? Я хотіла би запитати про координаційну раду. Так. В які вузи туди входять? Скільки чоловік в координаційній раді? Які питання ви вирішуєте? Наразі в координаційній раді близько 13 людей. Це представники київських вишів, котрі минулого тижня виводили своїх студентів на страйки. Так, минулий тиждень у нас був тижнем студентських страйків. От, це представники Києво-Могилянської академії, це представники Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Київської політехніки, Драгоманова і КНЕУ. А ще в нас є хлопці, котрі відповідають нас, власне, за Львівський регіон. І також ми постійно встановлюємо контакти і координуємо свої дії з студентами, котрі страйкують з інших вишів Києва і з інших регіонів України. Просто орган цей формувався для того, щоб продемонструвати саме ось цю нову силу, так, студентство, наш молодий рух, і ми наш орган не є якимось виборним, це суто люди, котрі скоординувалися для того, щоб виводити студентів на акції, демонструвати їхню позицію, перш за все. Тоді в мене наступне запитання. Справа в тому, що щось змінити можна реально, прийшовши до влади, тобто, чи плануєте ви створити політичну партію? Ні, наш рух в політичну партію переростати не буде, але наш рух все одно значною мірою є політичний, так? Тобто, бо ми за зміни якісні політиці. Але це не молодіжна організація, яка стане колись партією. Можливо, є люди, які мають якісь політичні амбіції, але значною мірою ми тут працюємо на зміну
того, як в нас ведуть політику в країні, а не за створення нової партії чи щось такого. Ви знаєте, це страшенно надихає, тому що питання, які людей цікавить, що далі? От досягнули ми мети, а що далі? І тут, по суті, ми отримали відповідь, що далі. Треба контролювати тих людей, які прийдуть до влади. Так. Я гадаю, що... І робота над помилками. І робити роботу над помилками. Тобто ви оптиміст? Ми оптимісти всі. Тобто все буде добре. Наше покоління європейське, і ми це доводимо щодня, і будемо доводити надалі. Незалежно від того, які папірці будуть підписані чи не будуть, Україна буде європейською. Класно. Дуже дякую вам. Будь ласка. Я хочу представити ще одного свого колегу, Віктор. Я хочу задати йому те ж саме запитання, чому він тут. Я гадаю, що він поділиться своїми думками, тому що ця людина теж тут мерзла на Майдані. Скажімо, за камери ви його раніше не бачили, але тепер є можливість побачити і поспілкуватися. Вікторе, чому ти тут? Я тут для того, щоб, як і ми всі, ми тут заради того, щоб об'єднати Україну. Об'єднати Україну для того, щоб українці почали нарешті боротися за свої права, за свої економічні, політичні права. Просто для того, щоб більше бути разом, більше спілкуватися. Не чекайте, що політики або щось, хтось інший об'єднає вас і захистить ваші інтереси. Створюйте клуби, створюйте профспілки, створюйте громадські об'єднання, що завгодно, хоча б футбольні команди, але об'єднуйтесь і робіть разом загальну справу. Тільки об'єднавшись, ми зможемо зламати систему, яка тягнеться в Україні з радянського ще часу. Вже майже нема людей, які... керували Україною в радянські часи, а система зберіглася. Зараз тут на Майдані знаходиться нове покоління. Покоління, яке народилося після Совка. Я вітаю молодих людей, студентів, і прошу їх долучатися до такої об'єднавчої роботи. Ця робота не робиться за один день, ця робота не робиться за тиждень або за місяць. Це робота на роки. Але тільки така робота дасть суттєвий результат і просуне нас у майбутнє, якого ми всі прагнемо. Так, ми обмінялися, до речі, телефонами, тому що мені приємно працювати було б далі з Станіславом. Я думаю, що ми побачимо багато студентів студентської ради, які поділяться своїми ідеями, які розкажуть, яким чином вони будуть далі контролювати владу. Тому що це надзвичайно важливо, в нас раніше це питання не ставилося. В 2004 році у нас це питання не стояло навіть. Це почало питання ставитись в 2013 році. І страшенно приємно, що це роблять саме студенти. До нас ще. Цього хлопця мені надзвичайно приємно представити, тому що це наш нічний ефір. Цей хлопець відстояв вночі, я не знаю навіть скільки ночей, але багато. Просто, треба йому страшенно бути вдячним, тому що нічний час – це найважчий час, тому що тоді дуже холодно. Тоді в цей час дуже холодно, не просто холодно, а в цей час ще й небезпечно, тому що ми з кожної ночі чекали на штурм. І ця людина забезпечила нам прямі включення саме ввечері, вночі. Я хочу теж його запитати. Скажіть, будь ласка, чому ти тут? Я тут, тому що... Звідки? Я маю на увазі, з якого вузу? Київський національний університет імені Тараса Шевченка, інститут філології. Чому я тут? Бо я не розумію нашої влади. Я не розумію цього, що відбувається в нашій країні саме зараз. Щодо перших днів, оцих першого тижня до Євромайдану, я вважаю, що у президент зробив такий крок. Він відклав підготовку до євроінтеграції. Він бачить, що люди не розуміють, чому він це зробить. Кожен може стати там собі в парламенті перед камерою і сказати, що там так-то нас це не устраивает.
Він бачив, що люди бунтують, він бачив, що люди невдоволені. Він міг просто вийти отак от на Майдан з людьми, от на сцені, людям в очі пояснити, чому він таке, ну, чому він зробив на той крок. А так, як кожен може сказав, що зробив і втік собі спочатку до свого Міжигір'я, потім зараз він у Китаї, і просто це низько. Щодо зараз, саме зараз, тут я стою не через те, що було відкладено євроінтеграцію. Я стою за тих людей, які були побиті у цю суботу, яка була. Оцих таких самих студентів, як і я, яких просто безжально розігнали з кийками оцей Беркут. І мені просто дуже соромно за такі, за людей, які байдужі зараз до цього, які просто ходять і кажуть, а що нам тут робити? Вони без нас тут нормально справляються. Люди, виходьте, будьте солідарні з тими, хто тут стояв, хто за вас отримав ці кийки по голові, були багато розбитих голів. Люди зараз у лікарнях. Просто я вважаю, що ми маємо тут стояти, доки ця влада не піде. Доки цей совок не залишить цю країну, нічого не зміниться. Боже, що я тут стою. Дуже дякую. Дякую, я знаю, що нічні ефіри у нас забезпечені. Бачите, що у нас тут написано охорона. Тобто ви розумієте, які тяжкі функції в цих хлопців? Вони приймали весь удар на себе. Я хочу теж запитати з тим самим питанням, чому ти тут стоїш, скажи, будь ласка, і чому? І скажімо, наскільки було важко тут охороняти це, забезпечувати порядок? Кожного вечора, коли ми тут стоїмо, ми слідкуємо за порядком, щоб не було п'яних. Ми слідкуємо, щоб народ... Ми прийшли сюди за волю України. Ми стоїмо тут і будемо стояти до кінця, поки ми не доб'ємося свого. Ми охороняємо цей блокпост через те, що це є серце України. І це один з важливих об'єктів, які є на цьому Майдані. У мене наступне питання. Справа в тому, що... Що? Так краще, так? У мене наступне запитання. Коли побили студентів, і чи не з'явилося якогось страху, чи не було бажання піти і не ризикувати своїм життям тут? Якщо чесно, мені не пощастило попасти тоді. Я не попав на цей момент через те, що в мене піднялася температура, я був змушений поїхати додому. Але дуже багато моїх друзів залишилося, і один з мого міста, просто-напросто я приїжджаю, я на другий день стаю, я дзвоню, він поза зоною, але хлопці тут, які були на охороні, не подзвонили, так і так лежить в лікарні, приїхала машина, його забрала додому. І він зараз лежить вдома, в нього побита голова, я приходив, його провідав, і в мене не появився страх, в мене появилося ще більше бажання, ще більша воля, щоб ми стояли тут і виборювали своє право. Право на незалежність, право, щоб не порушували наші конституційні права. Ми нічого не робимо, ми стоїмо мирно, мітингуємо. А ці напади, це... Я навіть не можу підібрати слів до того, що вони зробили. Це кров цих дітей, які були пролиті, ці вагітні жінки, які тут були, ці дівчата. Це чиїсь діти. І я не знаю, в мене ще більше загорівся оцей національний дух. Я кажу, ми будемо стояти тут, поки не буде зроблено все, що ми хочемо, що ми досягли. І ми вже говорили зі всіма, якщо доведеться, ми будемо зустрічати Новий рік тут. Ми поставимо свою ялинку, ми будемо водити хороводи. Я дуже дякую. Більше того, після того, як я... Запитання з інтернету. Люди запитують, чи будете святкувати Новий рік у випадку невдачі на кровавій ялинці? Ми не дамо поставити цю ялинку, поки не будуть виконані наші умови. Вона не буде стояти. Ми поставимо свою ялинку. Ми будемо тут стояти, поки зможемо. Поки здоров'я є, будемо стояти до кінця. Ну, я вам хочу сказати, ці слова надихають. А ваша мужність, вона заслугує великої поваги. Я вам дуже дякую, справді дякую. Тримайтеся, до побачення. Оцю дівчину мені надзвичайно тепло і приємно представити, тому що це наш боєць невидимого фронту. Тому що саме вона
сиділа в інтернеті, саме вона мобілізувала людей, саме вона розповідала, що тут відбувається. Саме через нас, Сашу, люди дізнавалися, що тут відбувається. Саме вони розуміли, яка тут атмосфера панує. Тобто, ну, я страшенно рада її представити, бо без тої команди інформаційників, яка розповсюджувала ці події, ми б, ну, мало б людей знало про те, що тут відбувається. Саша, чому ти тут? Спасибо, Богданочка. Я тут, потому что, дорогие друзья, страна, в которой государственный флаг становится символом протеста, в которой гимн становится молитвой, которую поют студенты, спасающиеся от Беркута в монастыре. Страна, в которой граждане отстаивают свой, защищают свое право на мирные протесты, свое право на слово баррикадами. Страна, в которой медики вытаскивают раненых Беркутом людей из Банковой ползком. Страна, в которой бюджетники находятся под страшным психологическим и экономическим давлением. Страна, в которой писатели в доме писателя получают по зубам от милиции только потому, что посмели защитить и раненых. Страна, в которой в стенах церкви прячутся от озверевшего ОМОНа. Власть, при которой все это происходит, она должна уйти. И мы стараемся обеспечить людям информационную безопасность. А сами по себе, мы пришли, мы голосуем ногами. Если нас не слышат, они нас увидят. И мы для этого приложим все усилия. Обстановка здесь прекрасная. Майдан живет своей жизнью. Люди показывают тебя с такой красивой, с такой искренней, с такой доброй, с такой лучшей самой своей стороны, что я чувствую себя дома, я чувствую, что я в Европе. А власти могу. Не могу ничего сказать, Вефир, спасибо. Ви знаєте, це справді, тут надзвичайно класна атмосфера. Єдине, що ми страшенно тут змерзли, тому в мене прохання буквально ще одну дівчинку вислухаємо. Підемо грітися, бо я вже задубіла страшенно. Будь ласка, а що у нас тут на мене? Молитва за Україну. Будь ласка, представтеся. Доброго дня, мене Каріна звати. Звідки ви? Полтава. Скажіть, будь ласка, чому ви тут? Тут сьогодні збираються християни з різних конфесій, різних деномінацій, тому що ми маємо розуміння того, що нашу країну може об'єднати тільки Бог. І бачимо, що сьогодні люди обурені, люди сьогодні дуже розчаровані в тому уряду, який зараз є. Але ми хочемо сказати, що Бог сьогодні вчить пробачати, і Він вчить відрізняти людину від гріха. І ми закликаємо не ненавидіти людину, а протистояти гріху. І сьогодні молимося тут за те, щоб наша країна була єдина. Дуже дякую, тому що... Будь ласка. Скажіть, будь ласка, наскільки довго ви вже тут стоїте? Наскільки довго ви тут знаходитесь? Ми приїхали сьогодні зранку, і перша молитва зараз відбудеться о 9:00. Люди вже зібрались, вони різні, як я вже сказала, різні конфесії, деномінації. І класно, що ми можемо бути єдині, і що нас поєднує один Бог, який шалено любить нашу Україну. Дякую за таку думку, дякую. Все добре. Скажу так, ми дуже змерзли. Будь ласка, передаю слово Анатолію, мікрофон. Чекайте нас через інше включення, ну, за які в нас на початку кожної години ми намагатимемося включатися і під'єднувати інших людей. Невеличка перерва, даю Анатолію слово. Будь ласка, пишіть, кого ви хочете почути. Пишіть запитання, ми будемо намагатися відповідати. Скажу вам, що надалі нас чекають громадські активісти після студентів, які будуть розповідати, що тут відбувалося. Ставте їм запитання, які розкажуть, які їхні наступні плани. І ще, ми багато говорили про зміну системи. Ми будемо говорити з людьми, які знають, як цю систему міняти. В них є свої рекомендації, вони будуть розказувати про це. Наступний наш буде Тарас Бебешко, філософ. Ми хотіли б його як філософ-економіст, ми його вислухаємо, запитаємо, можете поставити, я бачила питання про Європейський Союз, наскільки нам вигідно йти до Європейського Союзу. І, будь ласка, будьте з нами, передаю слово Анатолію, будьте з нами, ми покажемо ще вам багато хороших, цікавих, приємних, мужніх людей. Будьте з нами. Потримай мікрофон.
спочатку. Давайте спочатку. Давайте. Тут? О. Де? Тут стане? Тут краще все. А, ви спільне телебачення, чи окей? Так. Да. А ви прямо там трансляція? Трансляція. Вас всі бачать, чують, що ви говорите зараз. Толік, Толік. Гей. Можна? Чи сказати що? Ні, сюди. Не треба чого. Ми просто руки задобіли, будь ласка. Дівчинка студент. Я знаю, будь ласка, візьми її, мене руки задобили. Мені треба руки, трансляція вирубиться, ми нічого взагалі не зробимо. Тяжка робота у журналістів, які підтримують тут мітингуючих. Страшенно холодно, руки задобіли. Але тим не менше ми будемо вислуховувати людей, тому що це є надзвичайно важливо. Після пісні, яку нам заспіває Червона Калина, а також буде пісня «Лента за лентою». Супер. Для повстанців, які прийшли відвоювати свою рідну неньку країну. Давайте, пісня завжди підтримує. До речі, ви помітили, що тут дуже багато пісень, тут дуже багато співають? Ну, я співав сьогодні цілий день КМДА, розумієте, і там піднімав настрій свободи, там, батьківщини. КМДА на другому поверсі. Тут нема свободи, батьківщини. Тут є студентство і тут є громадяни. Ну, цей майданчик вільний без політики. Для студентів, вільного студента прозвучить цей музичний подарунок. Гей, о, вузі, червона кабіна зажилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми ту червону калин підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми ту червону калин підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рік. А ми ту червону калин підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми ту червону калин підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Іншу пісню, яку я обіцяв зробити, це «Лента за лентою». Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої посмішно подає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, вою не ступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, вою не ступай. А ворог атакує, і бреться щосил, юнак кулеметник їх правно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не ступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не ступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не ступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не ступай. До нього санітарка потішно йде, обличчя вдивля і з його дізнає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не ступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не ступай. Він неї вдивляється, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не ступай.
рубань, а хлеб та залетою на бої подавай. Радість повстанче бою не ступай, а ворог атакуй в останній момент. Наново заграв, вже затихли кулемет, а хлеб та залетою на бої подавай. Український повстанче бою не ступай, а хлеб та залетою на бої подавай. Український повстанче бою не ступай, а хлеб та залетою на бої подавай. Український повстанче бою не ступай, а хлеб та залетою на бої подавай. Український повстанче бою не ступай, до перемоги за вільну Україну. Друзі, а у нас є... Вона замерзла. Вона замерзла, хай подивіться. Представляйтеся. Добрий вечір, мене звати Дар'я. Скажіть, будь ласка, чому ви тут стоїте? Я відстоюю свою національну ідею і краще майбутнє. А ви десь навчаєтесь? Так. А де? Острозька академія. Ви приїхали з Острогу для того, щоб стояти тут на Майдані? Так. А з вами приїхали ваші сокурсники чи ви самі? Зі мною приїхали... Люди з академії, але вони не так одногрупники, як люди з гуртожитку. Зрозуміла. Що ви ще б хотіли сказати для всіх тих, хто нас зараз дивиться? Я знаю, що всіх цікавило питання, чому вернулися люди з кухні. Ну, я думаю, що всі вернулися для того, щоб якось допомогти людям, які стоять на Майдані, відстоюють свою думку, відстоюють своє право на краще майбутнє. І на кухні вони здатні допомогти більше, ніж оцими криками, які відбуваються зараз. Скажіть, будь ласка, що для вас інша країна? Яким ви собі уявляєте своє майбутнє? Інша країна – це країна, в якій я зможу реалізувати себе, в якій я зможу знайти роботу і вільно працювати без утисків і тому подібного. Дуже вдячні. Скажіть, будь ласка, якщо хочете, давайте сюди. Так. Друзі, у нас ще в місті з нами Олександр. Он у нас дуже добре говорить на англійському язикі. Я знаю, що ви смотрите нас за всіх. Он был с первого дня в Евромайдане и работал в охране. Вот если эта девочка сейчас выступала, она была на кухне и помогала, чтобы не замерзли и не были голодными, и чтобы грелись во время морозов и дождей все, кто был на Евромайдане. А Саша охранял спокойствие, он был здесь до самого последнего дня. Он об этом нам расскажет на английском языке, пожалуйста, потому что я думаю, русский и украинский, может быть, кто-то из вас не очень хорошо знает. И поэтому мы предоставляем такую возможность, потому что студенты у нас очень грамотные. Да. Okay. I want to turn to all students, to all people who are here. I want to say that you shouldn't be afraid, because, for example, tomorrow my lessons are going to start, but I'm still here and I won't back down. I know that I can lose my university, I can lose my education, but we should stay here. I know it well. We should be here. I know people who are also in guard, who lost their jobs, but they didn't go home, they didn't do anything. We should make this government go away. We can't let the system win. We should stay till the end, because we have nothing left to lose with this government. When we realize that we have nothing left to lose, we have no fear. So I beg you, don't be afraid, because I was there when policemen attacked students and those other people who were on this square. And I hope that you will support us, because we need help. We understand that we won't make it alone. So I'd like to turn to all students, all people who can come here and support us, because when there are a lot of people, we can win. We can win this fight. I want to turn to all journalists, especially international journalists.
We need you here. We need you to tell the information to the whole world. We need to know the truth. We need people to know the truth. And we need all people to be here to support. Because if we are all here, if, for example, 2 million people are here, if Kyiv is paralyzed, that's the way we can win. That's the way the governments can go away. Because my friends' heads are broken now, but our hearts are broken now too, because we feel hurt, we feel abandoned, and we won't back down. We will fight. We want those people who let this crime happen, who let policemen hit us, we want them to be punished. We want them to be imprisoned. We want this government to go away, also be in prison. We want freedom, and we want a normal modern European country. That's all. Спасибо вам, що ви були з нами, що ви нас слухаєте. Як ви бачите, тут на Майдані в Києві присутні не тільки кияни, а й представники інших міст. Я хотіла б зараз сюди запросити представника міста Одеси. Україна не Росія. Україна це Європа. Будь ласка, представтеся. Марк Мійрович, Одеса. Ой, знаете, такое чувство, очень трудно говорить, хотя я профессиональный преподаватель и, в общем-то, не теряюсь ни перед какой аудиторией. Но я подумал, что вот 20 с лишним лет Украина искала национальную идею. Левый берег, правый берег, русский язык, украинский язык, истинный украинец, неистинный украинец. В общем, все, что угодно, лишь бы расколоть, а не объединить. И вот спустя 20 лет, я уже как-то сказал, я благодарен Виктору Федоровичу Януковичу за то, что он объединил Украину ненавистью к себе. Оказалось, что нам не нужно различать ни по национальности, ни по языку, ни по месту проживания. Мы различаем друг друга только потому, порядочный ты человек или нет. И я в этом убедился, стоя вот возле этой стелы, ходя вокруг нее и в других местах, где стоят бастующие люди, молодежь. Я подходил к любому столу, на котором лежали бутерброды, чай, мясо, варенье, мед, все что угодно, все что приносили киевляне. И никто не спрашивал меня, кто я. Если я здесь, значит, мы вместе. И вот только такими делами, наверное, и появляется чувство родственности. То, что мы действительно родные. Мы одна семья, и нам нужна одна Украина. И мы должны эту банду прогнать, чтобы жить вот с таким чувством. Спасибо. Дуже вдячні вам за слова. А зараз перед вами виступить представник команди, учасник команди «Спільнобачення» Світлана Тараненко. Дякую, Інна. Я хочу сказати, коли рік тому я мріяла про громадське телебачення, а тоді сил не було і ресурсів не було. І ми зробили лише громадське музичне радіо, радіо «Воля», яке існує в інтернеті, яке зараз ми призупинили, тому що наші сервера трошки лягають від натиску на наш сервер «Спільно ТВ», який там вже хоститься. Я хочу сказати, що я мріяла про таке громадянське суспільство, яке зможе це породити. І я дуже щаслива зараз бути з цією командою, яка стала тим самим тою часточкою громадянського суспільства, яке створило це. І я думаю, що на цьому Майдані народжується та Україна, яка все ж таки покаже світу, що вона найкраща країна в світі. І є одна теза, яка мені дуже подобається, яку сказав Кирило Стеценко. Він правнук чи онука відомого Стеценка, що Україна – серце світу. Я з цим живу вже кілька років, коли вперше я почула. Я хочу всьому світу довести, що Україна є серце світу. І воно б'ється тут зараз, на Майдані. Я хочу закликати всіх українців, які зараз дивляться, будь ласка, приїздьте до Києва. Тому що насправді, чим більше нас буде, тим більше світ побачить і влада побачить
Влада побачить, що їм місця нема в цій країні, а світ побачить, що Україна єдина. Дякую. Дуже вдячні Світлані. Запрошую до мікрофону ще одного представника спільнобачення, який працював з нами весь цей час на Майдані з 21 листопада. Добрий вечір, Україна. Мене звуть Михайло. Що я вам хочу сказати? Дійсно, погибнуть вороженьки, як роса на сонці. Задача сонця – це висвітлити все, як воно є. Коли ми, пам'ятаю, далеко колись було багато тараканів тут на кухні. Коли заходиш в світ, включаєш, вони всі тікають по норам. От перший етап висвітлювання буття України зробився, будемо казати, здійснився. От, спільне бачення, воно висвітлило життя наших українців, життя наших посадовців, таке, як воно є. І я міркую так, що зараз всі бачать, що є, і всі можуть спільно бачити і спільно діяти. І ми будемо спільно всі робити життя. Я батько, і побачивши, як тут наших дітей так зробили, то я думаю, що зараз всі батьки нашої України та й всієї Європи будуть діяти во благо своїх дітей, во благо своїх сімей, во благо нашої вітчизни. І я думаю так, і бачу так, що це вже почалося. Цей початок дуже гарний, мені дуже подобається. Все тут іде атмосфера дуже добра. Всі друг другу допомагають, всі друг другу ввічливі. І люди дуже ввічливі. Приїхали з Грузії, тут приїжджав тільки Джигурда з Росії. Дуже атмосфера, вона приємна. Так що сонечко вже встало. Встало людські серця, вони розтаяли, люди ходять, сміються, їм радісно, того, що вони разом, всі в місті. Я з вами, українці, так що спілкуємося, дякую Богові і нашому розуму, що в нас є інтернет, тепер дуже важко дурити людей. І що я можу сказати? Разом ми сильні. Дуже вдячні за ці слова. Дивіться нас і далі в прямому ефірі. Ми будемо цілу ніч вести пряму трансляцію онлайн, як ведемо її з 21 листопада. 21 листопада разом з іншими журналістами, разом з киянами ми прийшли на цей Майдан, щоб виборювати своє право на громадянське суспільство. І з кожною годиною людей, які приходили на цей Майдан 21 листопада, було все більше. І ми побачили, що Україна встала. Україна встала з колін. І як сьогодні сказав відомий політолог Збігнев Бжезинський. Секундочку, повідомлення. Слава Україні! Слава Україні! Добре. Слава Україні! Дуже класно, що багато людей хочуть висловитися. Вони не бояться ні камери, ні тих людей, які можуть щось за ними зробити. Якщо нас буде багато, то нічого вони з нами не зроблять, тому що у них просто не вистачить на це ресурсів. Тому чим більше нас тут буде, тим краще. Приходьте сюди, приїжджайте, приводьте своїх друзей. А зараз я хочу дати мікрофон дівчинці, яка працює на кухні Майдану. І хочу спитати її, чому вона тут. Я переїхала тиждень тому, ще на початок, коли це все відбувалося. І зараз я працюю тут на кухні, допомагаю робити канапки, тому що я не можу охороняти, наприклад, цей Майдан, тому що я дівчина. Але можу підтримати хлопців, які проявили свою мужність, приїхали сюди на Майдан, щоб якось підтримати країну. І я можу якби їм допомогти тим, що можу виконувати таку просту справу, робити канапки. А з якого міста ви приїхали? Я зі Львова.
А ваші друзі приїхали з вами, чи ви одна приїхала? Ні, з мого навчального закладу на початку ми були вся група, а потім всі поїхали, залишилось нас тільки п'ятеро зараз. А з якого ви учбового закладу? Львівська академія мистецтв. Мистецтво з нами також тут, на Майдані. Скажіть, будь ласка, ви приїхали сюди з якоюсь метою? Ну, не просто ж стояти на кухні. Тобто у вас був якийсь поклик, щоб приїхати сюди в Київ на Майдан. Скажіть, будь ласка, чому ви тут? Тому що я українка, і мені не байдуже доля моєї держави, доля мого народу. І в цей момент відбувається історія, якби історичний момент, коли може щось змінитися в моїй країні. І моя присутність також може докластись, ну, якби щось змінити, і тому я тут. Тобто ви вважаєте, що кожна людина, яка приїхала сюди, яка висловила своє слово і своє відношення до того, що відбувається в країні, вона тут цінна? Так, я так вважаю. Кожна людина є цінна в суспільстві. Дякую, дуже вдячна. О, тут прийшли ще молоді люди, з якими я хочу поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, ви з якого міста? Я з міста Броварів. Київ! Ви з якогось учбового закладу? Фінансово-правовий коледж при Національному університеті Тараса Шевченка. Приватний. Це, я думаю, не має значення. Тобто ви студент? Так, ми студенти. Ви приходите, ви приймаєте участь в акції, яку... Ви приймаєте участь у тій акції, що організовували студентські комітети університету, чи самі по собі? Ні, ми самі по собі прийшли сюди, ось, в трьох. А ще з вашого коледжу є люди тут? Чи були, чи будуть? Так, ми тут кожного дня. Ми ще до розгону Євромайдану ми тут були кожного дня. Один з наших одногрупників кожну ніч ночував, і в ту ніч, коли було побоїще, він також тут був. Скажіть, будь ласка, чому ви тут? Тому що більше не можна такого терпіти, такого якби свавілля влади. І я гадаю, що кожен має тут бути. Хай не всю ніч, хай не весь день, а хоча б на годину кожен має сюди прийти. А як ви думаєте, чому сюди приходять люди? Що от на годину, на дві, на ніч, на 10 днів? Що вони цим хочуть сказати? Вони цим хочуть сказати, що це була остання крапля. Стакан був вже повний, але те, що тут було в ніч проти суботи, це була остання крапля. Хотіла би вас питати, чому ви? Я вважаю, що потрібно підтримати народ, який зібрався тут, вже досить терпіти те, що відбувається в нашій країні. Потрібно виходити, не боятися на мирні мітинги. Тут вже не буде побоїща, тобто люди виходять сюди мирно, вони нічого не мають проти, вони не збираються чинити ніяких акцій проти міліції, тобто ми за мир. Дякую, дуже вдячна. Тут за мною, якщо ви бачите, ті, хто ніколи не був в Києві, а я думаю, що таких також багато, хто дивиться нас, ті, хто були в Києві і бачили цю стелу на Майдані. Ця стела стала для студентів, які тут були в ніч з п'ятниці на суботу, в ніч з 29 на 30 листопада, символом їх єдності, символом того, що вони стали дорослими. І я хочу сказати таке, що я ніколи не думала, що я буду так пишатися студентами. Насамперед київських вишів, які першими вийшли на Майдан, студентами львівських вишів, які водночас з журналістами 21 листопада вийшли на головний Майдан Львова. Зараз зі мною тут стоїть, представтесь, будь ласка. Олександр Арунець. Ага. Ми знаємо, що ви ведете весь час також пряму трансляцію. Не весь час, бо... Ну, я розумію, ресурсів просто у нас більше, але... Хоча намагаюся тепер частіше. Я хочу сказати таке. Ми всі тут, журналісти і не журналісти, ті, хто транслює події на Майдані і взагалі в Києві, і взагалі в Україні,
ми не є конкурентами, ми всі робимо одну справу, ми всі допомагаємо один одному. Якщо у Радіо Свобода щось відбувалося з камерою, ми допомагали їм проводити пряму трансляцію. Якщо у нас якісь були проблеми з камерою, нам допомагали Радіо Свобода та інші люди, журналісти, які приходили, допомагали нам налагодити техніку, давали на час свою техніку, щоб ми могли продовжувати вести пряму трансляцію. Я дуже вдячна цій людині, яка стоїть зараз зі мною поруч, за те, що вона робить. Ні, реально дякую вам, бо у вас реально цілодобово, тобто коли там я виключений, то люди, ну, завжди там, хто там мене дивиться, наприклад, ну, є таке, що більше чомусь полюбляють мене, тому що я мобільний. От, і тому я завжди кажу, щоб дивились вас, коли я там виключений, наприклад. Тому що чим більше, а взагалі найкраще тримати 5 вкладок, спільно, громадське, Аронець, на жаль, більше просто не знаю, але є ще багато. От забувайте собі у вкладки і просто там оновлюйте, тому що воно з різних ракурсів, ви будете мати якісну картинку повну, будете розуміти, що відбувається. І ще раз я би хотів наголосити, що наші трансляції не для мужиків. Наші трансляції для тих, хто просто фізично з тих чи інших причин не може приїхати, має вагомі причини. Для тих, хто для мамів з дітьми, там, для дітей, для стареньких. А всі, хто може приїхати, будь ласка, приїжджайте сюди і не дивіться наші трансляції. Голосуйте ногами, люди добрі, голосуйте ногами, приходьте сюди до нас, виходьте на майдани ваших міст. Якщо повстане вся країна, то нічого вже буде робити тим політикам, які не спроможні обслуговувати свій народ. Ми сплачуємо податки, вони існують за наш рахунок, і вони мають робити те, що ми хочемо. Всі знають, що за Конституцією України народ є єдиним джерелом влади в Україні. Ми з вами, кожен з нас є джерелом влади в цій країні. І від нас залежить все. Як ми скажемо, так воно і має бути. Але сказати ми це маємо всі разом і дуже голосно, щоб нас почули. Будь ласка, хто ще щось хоче сказати? Так, от я бачу тут ще одного учасника спільнобачення, який дуже хоче щось сказати. Будь ласка. Представляю учасника спільнобачення, який з нами весь час тут також провів на Майдані з 21 листопада. Чергував тут біля камери вночі, щоб була пряма трансляція. Олександр Дудка-Булига. Да, привітаю всіх. Ну, традиційне питання. Що ви тут робите? Что мы тут делаем? Ну, мы тут стоим за будущее, будущее своих детей, за будущее нашей страны. То есть мы не стоим здесь за политиков, хотя они, ну, наши попутчики, понятно, у нас сейчас, ну, есть общие тактические, скажем так, цели. Но стратегически мы хотим совсем другую страну, мы хотим совсем другую систему отношений, мы хотим прямого народовластия. Ну и, в общем, мы это пытаемся показывать на примере собственной самоорганизации, на примере собственных действий. Ну, собственно, спільнобачення организовано на этом принципе, когда нету кого-то главного, который чего-то там руководит, чего-то там указывает, куда нужно идти. Нету кого-то инвестора, то есть мы полностью финансируемся, скажем так, громадой, то есть на пожертвования, да, вкладываем свои деньги, свои ресурсы, свои силы. Вот, это, ну, это будущее, так будет, ну, будут жить, ну, следующее поколение, и, ну, поэтому, собственно, победа будет за нами, потому что, ну, логика, вот, как бы, смены эпох, смены парадигм, смыслов, ну, она, как бы, неизбежна. Понятно, что старое как-то, вот, цепляется за свои, там, золотые унитазы, ну, это понятно, это, ну... Все одно победа будет за нами. Дуже вдячна. Так. Дівчатка, а можна вас на хвилиночку? Давайте. А що треба? Щось сказати? Так, треба щось сказати.
Це спільно бачення, спільно ТВ, яке весь час веде пряму трансляцію, трансляцію онлайн, і вас може побачити весь світ. Скажіть, будь ласка, чому ви тут? Ми тут за те, щоб наша громада нарешті почала добре жити. Щоб ми всі зараз об'єдналися. Насправді я зараз дуже пишаюся нашою країною, тому що мені здається, ще не було ніякого такого моменту, коли всі люди об'єдналися, і ми всі тут разом пропонують теплі шкарпетки, теплу їжу, там теплий одяг. Пропонують теплий одяг. І це насправді це так добре. Мені аж плакати хочеться від цього. Боже, слава Україні, героям слава! Теж питання. Чому ви тут? Я зрозуміла. Я теж підтримую свою подругу. Я тут тому, що я борюсь за несправедливість. Я не згодна з тим, що відбувається в нашій країні. Адже ми одна родина, ми повинні бути разом, ми повинні стояти один за одного, а не битися. І тому я підтримую Україну, підтримую цей народ. Я дуже вдячна цим людям, які зараз тут. Я розумію, що ми мирні і що ми стоїмо тут тільки заради того, щоб бути справжньою родиною України. Слава Україні! Дай нам, Боже, здобути перемогу, щоб нам це все допомогло. Дай, Господи! Я бажаю всім терпіння і ніколи не падати духом. Дякую. Дуже вдячна. Так, хлопці, дівчата, давайте, скажіть щось, ідіть сюди. Я насправді тут, я погано розуміюсь в політиці, і я тут, напевно, більше не за Євромайдан, а за те, що тут відбувалося о 4 ранку, в ніч з 30 на 1 грудня. Насправді це мене дуже обурило, і якби я вийшов сюди на підтримку тих людей, які тут били. А ще я вийшов на підтримку тих, хто хоче змінити цю владу, тому що це дійсно, це влада, яка... Це влада, яка їздить по нас, яка сидить на нас, яка ладна закатати нас в бетон і думає, що їм це зійде з рук. Тому я гадаю, що треба об'єднатися і... дякую. Тому я гадаю, що треба об'єднатися і зробити так, щоб вони запам'ятали раз і на все життя, що з Україною не треба мати справи. Слава Україні! Дякую! Героям слава! Так, я... Скажіть, будь ласка, ви не хочете сказати щось? Можна вас? На хвилиночку. Хотіла спитати вас, чому ви тут? Чого я тут? Так. Це спільне бачення, спільне ТВ. Чого я тут? Ну, знаєте, коли у світі відбувають, ну, зараз в Києві відбуваються події світового масштабу, а коли в Києві відбуваються події світового масштабу, хіба можна бути осторонь? Скажіть, будь ласка, ви з якого міста? З Москви. З Москви? О, це дуже цікаво. А ви живете в Москві давно? Ви тут народились в Києві? Я вам задам одне питання, можна? Так, задайте. Да. Скажіть. Ні, можна я десь так от, ну... Так, дуже багато ось у нас росіян питають, що тут відбувається, тому що те, що показують, кажуть у них по телебаченню. Вам російською чи українською краще? Українською. Тому що те, що показують у них по телебаченню, не відповідає дійсності. Це справді так чи ні? Не відповідає дійсності що саме? Те, що показують російські телеканали. Ну, у російських телеканалів, звичайно, є своя логіка, свої тренди, свої темники. І по російських каналах зараз говориться про те, що Україна на грані гражданської війни, що Україна розколеться от-от, що студенти зверські збили АМО, український «Беркут», тобто ОМОН по-російськи. Так що, половина України за Європу, половина проти, весь час вони відколються і приползуть к Росії, знову буде велика імперія. От приблизно так. Так що, дійсно, я, знаєте, відчуваю з кожною революцією, я все більше відчуваю, що між Росією і Україною, між росіянами і українцями є...
не прірвано, якась стіна, і вона все вище і вище. І, на жаль, російські провладні засоби масової інформації її будують, мурують, вона все більшає, більшає. Ну, отак. Дуже вдячна вам за слова, за те, що ви прийшли сюди. Ми дуже вдячні всім людям, які сюди приходять, незалежно від того, якого вони громадянства і де вони народились. Я хотіла б ще вас питати, у вас ніколи не було бажання повернутися на Україну? Я так розумію, у вас українські коріння? Давайте про це не говорити. Добре. Насправді, народився в Росії, я все життя живу в Росії. Навіть так? У мене не типовий, а особливий такий випадок. Ні, класно, це нас. Мені здається, що чим більше людина знає мов, де б вона не жила, тим краще. Ми дуже вдячні, що ви прийшли сюди нас підтримати. Дякуємо. Так, тут зібралося вже шановне товариство велике, яке хоче сказати пару слів вам. Ви нас чуєте? Добре. Так, по-перше, представтесь, будь ласка. Доброго дня, мене звати Ярослав Каплан, я з Києва. Ви десь навчаєтесь чи працюєте? Я вже закінчив давно університет, працюю в Києві. А чому ви тут? Тому що я хочу жити в кращій країні. Те, що зараз відбувається в країні, мене особисто не влаштовує. Я не підтримую якусь партію. У мене прапор України, я хочу, щоб Україна була кращим місцем для життя. Дуже вдячна вам. А ще щось від себе ви хочете сказати людям, які там знаходяться, які нас бачать в усьому світі? Так, за нами дійсно спостерігає зараз весь світ. І дуже важливо, щоб люди тут були. Ми працюємо всі і, на жаль, не можемо бути тут кожного дня, але кожного вечора ми приходимо сюди неодмінно до 12-ї, до 1-ї години стоїмо. Потрібно, щоб так робили якомога більше людей. Слава Україні! Героям слава! Дуже вдячна вам за ваші слова. Будь ласка, хто наступний? Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Мене звуть Кузьменко Олег. Я з міста Нікополя Дніпропетровської області. А ви працюєте, навчаєтесь? Так, я працюю. Я частний підприємець. Приїхав вершити нашу свободу. Набридла ця брехлива влада. Хочеться вздохнути у легені легко, перестати боятися. Хочеться просто жити. І я впевнений, що ми заслужимо на краще життя, аніж маємо зараз, на жаль. І тільки євро, і тільки перемога. Дуже вдячна вам за ваші слова. Нікополь з нами, Дніпропетровська область. Ви вже чули, що були люди у нас тут перед камерою з Острога, з Броварів, зі Львова, з Дніпропетровської області тепер, з Києва, з Москви. Весь світ з нами. Будь ласка, дуже вдячна вам. Так. Представтесь, будь ласка. Мене звати Андрій. А від Києва? З якого міста ви? Ми місцеві, Київ. Скажіть, будь ласка, чому ви тут? Ми волонтери. Помагаємо з медициною. Ви медики? Ми пара медики, да. Ми виїжджаємо на ДТП з мотоциклістами. Рішили тут допомогти. Ага, дуже цікаво. І в чому ваша допомога заключається? Що ви робите саме? Смотрим, що люди не були обморожені, якщо простужені, ми видаємо медикаменти. Запуски, все, простуди, травми. Тобто ви тут робите конкретну роботу? Якщо потрібно буде, ми окажемо першу медицинську та врачебну допомогу. Ви всі чули? До кого треба звертатися, якщо ви облерзнете, якщо вам буде холодно? Першу медичну допомогу вам зробити оці два таких мужніх чоловіка. Тут багато бригад. А скільки? Я затрудняюсь відповідати, скільки, але багато. Тобто бригади курсують. Звертайтеся до людей, у яких є на спині у вас, так? От якщо ви побачите таку картинку на спині, то до цих людей можна звертатися за першою допомогою медичною. Дуже вдячні вам, що ви прийшли, що ви тут з нами.
Так, представтесь, будь ласка. Доброго вечора. Мене звати... Куди, сюди? А мені і так тепло. Олексій, мене звати Олексій, я з Києва. Ви десь навчаєте, ще працюєте? Я працюю, я приватний підприємець. Скажіть, будь ласка, чому ви тут? Ну, я думаю, що тут я не буду оригінальним і скажу, бо я хочу кардинальних змін у своїй країні. І що важливо зрозуміти всім, хто тут знаходиться, а особливо тим, хто ще не встиг приєднатися до Євромайдану, що ані асоціація з Євросоюзом, чи наші стосунки з таможенним союзом, зараз всі ці питання відходять на другий план. Найактуальнішим питанням сьогодні для мене стоїть зміни всередині. Всі наші проблеми, вони тут, і боротися треба всередині країни. В нас вдома пожежа, яку треба загасити, а вже після цього ми будемо думати, як влаштовуватися далі і в якому напрямку рухатися. По-перше, треба змінитися самим і радикально змінити владу в Україні. Тобто розруха в головах, як казав колись... Я кажу, розруха в головах, як казав колись професор Преображенський в «Собачому серці». Сподіваюся, що моїх співвітчизників розрухи в головах немає, і що ми всі зробимо правильний вибір. І головне, що ми маємо зараз проявити, це витримку. Бо вони, всі добре розуміють, кого я маю на увазі, і думають, що все це так закінчиться. Що сьогодні вони не проголосували за відставку уряду, і люди, зважаючи на зиму, на холод, потихеньку будуть розходитися. Ми маємо проявити витримку і стояти тут до того моменту, коли ми досягнемо своєї основної мети. Ви сказали, що хочете докорінних змін в країні. А яких саме змін ви хочете? Яку країну ви бачите, якою країною ви бачите Україну в майбутньому? Я бачу в майбутньому Україну країною вільних людей. Людей, які знають і планують свій завтрашній день. Людей, які відповідають за свої помилки, які мають власні помилки, і якщо з якихось причин щось в них не так складається, щоб вони могли повністю сказати, це так склалося, бо це я в цьому винен, а не хтось там десь. Бо сьогодні, на жаль, багато в чому винні не люди, а ті, хто ними керують. Але ж ми саме обрали цих людей, які нами керують. Це дуже важке питання, особисто я не вибирав, і я ще ніхто мені так і не відповів слово «так» на питання, чи ти вибирав цю владу, чи ти обирав цього президента. Я цього не робив, я не знаю, хто це зробив. Так, хтось це зробив, ви знаєте, що я нікому не відкрию Америку, що були певні фальсифікації. Це було зроблено, що маємо, то маємо, але ми маємо з цим боротися, бо так жити далі не можна. Дуже вдячна вам за ваші слова. Ми думаємо, що ми витримаємо. Оскільки у нас такий народ, оскільки у нас така молодь, ми просто зобов'язані витримати. Ми зобов'язані проявити витримку. Не треба лякатися ані холоду, ані міліції, ані лживих обіцянок нинішньої влади. Нічого не треба боятися, не треба їм вірити. Треба стояти до кінця, до нашої перемоги. Дуже вдячна. Запрошую вас до мікрофону, підходьте, представтесь, будь ласка. Мене звати Ліхінт Олександр, Київ, місто Київ. Ви прийшли з портретом Шевченка, він для вас символізує, мабуть, Україну, я так розумію. Я вас дивую, це мій товариш. В мене є ще товариш Сергій Сінін і Шевченко. Я взагалі декламатор, декламую 7 годин на пам'ять, виступаю тут в арт-кафе, арт-ресторанах, на майданах, принаймні. Тоді, до того, як розігнали цих студентів, справжніх наших українців, я тут їм 4 рази виступав, декламував Шевченка. І вони мають тут підхоплювати шевченківські вірші. І, до речі, от, принаймні, пам'ятні виступи, це було, влітку я виступав під тином у нашого гаранта Віктора Федоровича Януковича. Це був Міжигірський узвіз, це було за 100 метрів від його паркану в Нових Петрівцях. Там був яр такий, де був Шевченко 2 рази, і там є джерело, криниця, де був Шевченко, це описує, там дуби, які Шевченко описував. І я там читав Шевченка, там зібралися багато людей, десь 500 чоловік, там також був Куліш, там було справжнє свято того українства, всі в вишиванках,
були пісні, хори. І я там читав Шевченка. Тому, мабуть, ви нам щось зараз прочитаєте? Що? Прочитайте, мабуть, щось нам. Якщо ви декламуєте Шевченка, то я думаю... Читати, але я хочу подати такий меседж, чого я тут приходжу. Я, знаєте, був, в принципі, одна людина на тій демонстрації два дні назад, яка прийшла із таким транспарантом Шевченка на всіх. І знаєте, мені було дуже сумно, що люди не розуміють, що відбувається, якщо ми не будемо, українці, триматися наших чільників, такого як Шевченка, Франко, Лесі Українки, перевірених історією, то буде нам велике, знаєте, сум і горе. Тому що, знаєте, я, в принципі, ні одної партії на нашому українському олімпі політичному, тому я не знаю, за кого 100% можна віддати голос. От за Шевченка я віддав би, знаєте, голос. І за тих студентів кращих, які тут були, і кажуть, деякі все-таки з них загинули. Ну що ж, щоб почитати Шевченка? Звичайно, почитайте. Ну, якраз під цей настрій, знаєте, такий вірш цікавий у Шевченка про того козака, молодого хлопця, який не пішов, знаєте, якось ліпити свою долю кращу, а він пішов, віддав своє життя за волю України. Буквально хвилина, так? Декламую. Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і вголий, занепастив нерозумний молодую волю. Вони справді, що ж діяти? Навчіть мене люди! Іти хіба до вас в найми? Чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті те, що поважати, а буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високою могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти, та винесем самопали, викотить гармату. Як понесуть товаришам в нову світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці. Як положать отамана в нову хату спати, заголосить, як та мати, голосна гармата. Гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні. Дуже вдячна. А тепер я хочу запросити Богдану. Так, так, так. Хто? Ну, давайте, давайте, давайте сюди. Тут така дівчинка дуже гарненька у віночку. Скажіть, будь ласка, по-перше, представтесь, будь ласка. Доброго вечора, пані та панове. Мене звати Христя. Я зараз працюю волонтером на кухні. Вже тут допомагаю з неділі. Вечір в день завжди тут. І в нас до вас є невеличке проханячко. Якщо в когось є змога принести сир, ковбасу, чай, великі стакани, будь ласка, приносьте на Майдан. Нам дуже потрібна ваша допомога. Тому що люди мерзнуть, хочуть підкріпитися ввечері особливо. Якщо є можливість, приносьте, будь ласка, це все на Майдан. Ви почули, яке є прохання, а я хотіла б Христю спитати, а чому ви тут? Ну я тут, тому що зараз будується наше майбутнє. Ми повинні кожен докласти максимум зусиль, щоб все-таки наше майбутнє було світлим, таке, як ми хочемо, а не таке, як хочуть нам нав'язати наші політики, наша влада. І якщо кожен буде приходити сюди, ми все-таки, я думаю, щось доб'ємося. Дуже вдячна за те, що ви з нами, за те, що ви тут. Так. Що? Я вас вітаю. Радіопровід, наші колеги. О. Так, я вам все розкажу. Розказуй. Мене звуть Дмитро Іванов, я журналіст. Я працюю от через дорогу 200 метрів, знаходиться всім знаменита адреса Хрещатик 26, на якому знаходилося телебачення. Ну, власне, там не знаходиться Київська державна телерадіокомпанія. І там знаходиться Національне радіо, і там я працюю на Радіопромінь, власне. Ну і якщо говорити, чому я тут, ну, по-перше, для мене сам Майдан дивовижним чином місце моєї роботи вже близько 20 років. Та? Я свого часу як студент починав на промені, потім працював на національному телебаченні в українських новинах, потім я працював, де тільки не працював, по всьому Києву, а зараз знову виходило так, що 2 роки тому повернувся сюди. Ну, і я і тут на роботі фактично і бігаю на ефіри. Сьогодні от ми провели ефір
з письменником Сергієм Петюком, він розповідав, як сталося це побиття у спілці письменників 2 дні тому. Ну, а для мене, як журналіста, звичайно, немає просто двох питань. Я вважаю, дійсно, що владу треба змінити обов'язково негайно. Але з іншої сторони, скажу одразу, як журналіст, я звик говорити не про речі, які приємні і хочеться, а про речі проблемні, насправді. Я розумію, що, звичайно, я розділяю настрій цих людей, я розумію чудово, що вони праві. Але, з іншої сторони, усвідомлюю, що є велика проблема, що скільки не було на цій площі навіть мільйон людей, вони, як авангард навіть суспільства українського, на жаль, не можуть своїм рухом, своєю присутністю тут змусити ситуацію змінитися отак. Тобто Янукович просто так, через те, що люди туди зібралися, не піде відставку. І якийсь механізм має бути його туди відправити. Верховна Рада сама себе не перезавантажить та сама не піде. Треба якось знайти механізм, який змусить Верховну Раду перейти на перевибори. Корупція сама себе не з'їсть, суди не стануть справедливими, партія регіонів не перестане займатися фальсифікаціями. Просто так раптом ні з того не впало. А з іншої сторони, ще одна проблема – це кількість людей величезна, яка сидить біля телевізорів, дивиться ті державні канали чи національні канали, яке те, що зараз відбувається, по-справжньому не показують, або що показують, то з відповідними критичними коментарями, з недомовками, як традиційно. І більша частина цих людей не розуміє і не відчуває цієї енергії. Вона звикла голосувати за 100 гривень, які їм дають, вона звикла боятися будь-яку владу, вона звикла до принципу, давайте оберемо, залишимо цього президента, тому що він накрав, а нових буде красти більше. Вся ця застаріла логіка, вона досі лишається в головах мільйонів і мільйонів людей. І змінити це можна тільки не просто появою тут мітингу і мітингуючих, а безпосередньою, постійною, дуже важкою, багаторічною роботою тих людей, які тут і це розуміють, з тими людьми, які лишилися там, своїми родичами, з друзями, викладачам своїми, там, студентами, учнями і так далі, і так далі. Ми маємо, як суспільство, почати один одному допомагати зрозуміти, що ми маємо змінитися, що совок закінчився. І якщо 35%, а це офіційні дані статистичних досліджень, 35% населення України вважають, що Сталін великий вождь досі, то треба з цими людьми щось зробити, треба якось змінити цю логіку, треба зрештою, ну, навіть я вважав би, що якщо людина вважає, що Сталін великий вождь, то треба його позбавити виборчого права. Я вибачаю, що я вас перебиваю. Хотіла б уточнити. От ви кажете про те, що треба працювати з тими людьми, які сидять перед телевізором, нікуди не виходять і дивляться державні канали. Хто це має, хто має працювати з цими людьми? Мені здається, що саме журналісти і свідомі люди, які розуміють ці проблеми, вони мають об'єднуватися і йти до тих людей, які сидять перед телевізором, і пояснювати їм, що тут відбувається. Без сумніву. Але просто одних журналістів на цю роботу не вистачить. Громадські діячі. Ну, я можу навести приклад чудовий, який я навожу весь час. Є блискуча ініціатива «Не будь байдужим» свого часу, коли музиканти, от та саме серед них, оті, хто виходить зараз на цю сцену, вони збиралися, об'єднували свої зусилля, домовлялися з якоюсь технікою завдяки допомозі бізнесменів. Їхали в невеличкі містечка і влаштовували там концерти, де принаймні починали говорити, що люди, ви забуваєте власну мову. Треба зберегти українську мову, треба розмовляти українською мовою, треба зробити її популярною, треба співати сучасні пісні, бо, скажімо, наша сучасна вся ефірний простір переважно російськомовний і доволі примітивний. От ця ініціатива, звичайно, але навіть цього мало. Тобто, ну, уявіть собі, просто треба, щоб люди уявляли собі цифру. Близько 15 мільйонів людей, ну, от орієнтовно, тих, хто живе не в великих містах, а в містах, районних центрах, містечках і нижче. Це люди найбільш звиклі до такого патерналістського ставлення до взагалі світу. Тобто вони вважають, що їм зобов'язані, їм мають платити гроші, їм має забезпечити соціальні блага, начебто воно і правильно. Але вони не роблять жодного руху в власній голові для того, щоб зрозуміти, що змінився світ, і треба самому собі сказати, я маю теж мінятися, я маю інакше дивитися на цей світ, який мене оточує. І тут не тільки журналісти, не тільки митці, не тільки діячі культури. А хто ще? От скажіть. Тут мають... Зараз запрацювали соціальні технології. Ну, скажімо, є відома
ініціатива, коли обмінюються школи сходу і заходу на різдвяні канікули. От будуть різдвяні канікули. Мають зараз просто розроблятися ці схеми, за якою діти з Західної України їдуть на Східну, а навпаки зі Східної на Західну. Це має бути... Хто має це робити? Держава цього робити не буде. Ми держава це не буде. Це мають бути якісь громадські невеличкі інституції в містах. Це має бути ініціатива викладачів. Зрештою, існують суспільні організації, які об'єднують викладацький склад. Існують громадські організації, які працюють на підтримку якихось соціальних проєктів на рівні невеличких міст. Так і в всьому світі так це робиться. Мого друга виникла, я от про неї розповідаю усім, користуючись нагодою, мого друга абсолютно людини далекої теж від політики, якихось соціальних проєктів. Виникла така ідея, коли Яконукович заговорив про те, що зараз велика кількість підприємств сходу залишиться без роботи, люди вийдуть на вулицю, не буде у них роботи. Він запропонував, давайте вся Україна скидається в загальний фонд. І тим людям, які дійсно, якщо від того, що Росія перестала поставляти, скажімо, якісь конфліктуючі на якісь підприємства, людей немає роботи, хай Україна, люди цих людей тимчасово підтримують. Якщо потрібно, хай ці люди приїдуть, поки у них немає роботи, в гості на Західну Україну. Ми маємо між собою от зараз почати розуміти, що ви бендери, а ви комуністи, це не розмова. Це тільки те, що нас роз'єднує. Ми можемо сісти, зрештою, всім зрозуміло, поставити пляшку хорошого самогону за стіл, бажати потиснути димону в руки, зрозуміти, що у нас є багато чого нас об'єднує. Нас об'єднує чудова, дуже красива країна. І треба один на одному назустріч робити крок, не чекаючи, поки хтось вам це допоможе зробити. Дуже вдячна вам за ваші слова, за те, що ви тут. Дякую. Підходьте до нас ще. Підходьте до нас ще, ми тут цілу ніч, цілодобово. Приходьте, дякую. Підходьте. Дякуємо. Так, якщо чесно, я дуже змерзла. В Києві холодно. 3 грудня. Добре, що немає снігу. Але все рівно дуже-дуже холодно. Ми стоїмо на граніті. Так, тут от до мене підходять такі більш радикально налаштовані хлопці, я так розумію. Ви бачите, що у них тут в руках? Ну, по-перше, хлопці, представтеся. Здравствуйте, мене звуть Артем. Я приїхав з міста Горівного. Це теж мій друг. Мене звуть Женя, я теж з міста Горівного. Ага, тобто з нами ще і Рівне. Так, да, ми приїхали ще вчора. Не знаю, як Женя, в нього трохи буде справи, але я збираюсь залишатись тут надовго. Тому що мені просто остогидло те, що мені зараз 24 роки, в мене є освіта. Але я не можу просто поступити на роботу, я перебуваюся якимись шабашками, там, вантажником чи щось таке, тому що ну, не можу я. Я зварник, я не можу знайти для зварника роботу в нашій країні. Я не розумію цього. А скажіть, будь ласка, а що означає те, що ви тримаєте в руках? А ви як думаєте? Ні, я хочу, щоб ви самі прокоментували. Наш президент, тільки без макіяжу. Це президент, тільки без макіяжу. А шапка, тут по шапці все дізнаються. Я шапку не помітила. Дуже високо від мене. Ну, треба, щоб люди бачили. Ми сьогодні цілий день простояли на Майдані. І люди дуже задоволені просто-напросто. У всіх піднімається зразу настрій. Просто всі бажають сфоткатися з настоящим президентом, а не тим, що сидить в Верховній Раді. Так, так, так. Дуже вдячна вам, що ви з нами. Рівно з нами. Ви це бачите. Слава Україні! Героям слава! Так, тут я бачу, що творчість народна. Кожен висловлюється як може. Ви хочете щось сказати? Скажіть, будь ласка, як вас звуть? Анатолій. А ви приїхали з якого міста? З міста Луцька. Ага, Луцьк також з нами. Це ви самі зробили? Це ні? Це волонтери роздають. А скажіть, будь ласка, чому ви приїхали з Луцька і стоїте тут на Майдані? Я стою на Майдані, тому що ця влада вже довела людей нікуди. От. Кожного, мені кажеться, українця, по-русски скажу, сознательного, от. Щоб ця влада вже заслужила по заслугам.
Скажіть, будь ласка, а ви не боїтесь, от, що зараз ви тут стоїте, у вас, мабуть, є діти, мабуть, є сім'я? Ні, я не боюся, тому що я ні на кого не наговарюю, вони знають, що вони творять, і нас багато, нас мільйони вже. От. Зараз з Луцька ще люди їдуть, дуже багато, з усіх міст їдуть. От. Мене... Дуже вдячна. А ви хочете щось сказати? А піднімайтесь, бо я так до вас не... Вставайте тут. Представтесь, будь ласка. Марія Сукальська. А ви з якого міста? З Івано-Франківська. О, Івано-Франківськ також з нами. Тобто вже був біля мікрофону у нас в прямому ефірі спільнобачення вже був Луцьк, вже був Львів, вже був Івано-Франківськ, Острог, Москва, Нікополь Дніпропетровської області. Зараз до нас приєднався Івано-Франківськ. Я б хотіла щось сказати вам. Ви знаєте, ми замало уваги приділяємо нашій столиці Радянського Союзу і Кремлю все-таки. Ми повинні би знати, що там діється, яка в них, які плани в нас є на них, коли вони нас з кіхтів своїх випускати збираються. Тому що це ж їхній проєкт. Це ж зрозуміло. І просто цікаво, як розгортаються події. Ми бачили, там у Москві люди підійшли до українського посольства Німцовим разом і висловили своє ставлення. А цікаво, як взагалі москвичі? Ну, для цього достатньо подивитися російські канали. Достатньо подивитися. Варто було б більше їм приділити їм уваги, щоб ми знали, звідки йде, звідки ноги ростуть. Я думаю, що їх треба сюди запрошувати, щоб вони приїздили також до нас і бачили, що тут відбувається. Саме так. Я вважаю також, що це потрібно. Тому що тільки тут, стоячи на Майдані, можна відчути те тепло сердець тих людей, які сюди приїхали з різних міст України і виборюють своє право на країну, і на правову державу і достойне життя. Я дуже вдячна вам. Будь ласка, представтесь. Добре, Руслан Лукенко, Київ. Київ. Так. Ви спільно ТВ? Спільно бачення, спільно ТВ. Спільно ТВ. Хотілося б декілька слів сказати. Декілька слів про те, що я впевнений, всі мої друзі впевнені, все моє оточення впевнене, що Азарів, коли говорив про те, що сценарій помаранчевий не пройде, я був впевнений про те, що він знав, що існує певний план Барбаросу, що існує певний план розгону Майдану, і що вони знали про цей сценарій. І те, що вони зараз шукають якогось винного, якогось козла відбувайла серед працівників МВД, це все маячня. Я впевнений, що коли наш мутний хам їхав з Вільнюського саміту, він прямо в літаку віддавав накази на те, щоб штурмували наш Майдан. Я дійсно впевнений в цьому, і таку операцію не можна було приготувати за годину, за дві, навіть за 24 години. А скажіть, будь ласка, чому ви тут? Чому я тут? Спочатку я був тут, тому що Україна, не дивлячись на те, що протягом десь півроку нам брехали, нас обманювали, скажімо так, щоб ми займаємо європейський курс. Ми йшли в цьому напрямку, і потім в останній день нам сказали, що ми більше в цьому напрямку не рухаємося.